Пречесний Отче, дорогі брати і сестри, центральною темою сьогоднішнього євангельського читання, євангельської розповіді, яку щойно ми прослухали, є тема віри. Віра дуже важлива в житті кожної людини, звичайно, християнина зокрема. Бо віра – це є те, що дозволяє Богу діяти в нашому житті. Коли ми віри не маємо, то не може Господь Бог нічого для нас зробити, тому що ми перед Ним є закриті. Віра – це є те почуття, яке Бога ставить на перше місце. Бо людина невіруюча дуже покладається на себе, на свої власні таланти, на свої власні здібності. Гадає, що сама може все у цьому житті осягнути. Натомість людина віруюча каже, я можу все, але разом з тим, хто мене укріплює, тобто із Господом Богом. Така людина своє життя будує в співпраці із Божою благодаттю. Звичайно, вона не сидить, склавши руки, нічого не робить. Вона працює, трудиться, але на свою працю, на свій труд просить Божої ласки і Божого благословення. Оце є та віра, яка запрошує Бога увійти у життя людини, яка дає Богові першість, яка просить Бога змінити і дуже часто навіть виправити ті обставини життєві, у яких ми перебуваємо. Цієї віри ми всі потребуємо вчитися. І цю віру нам потрібно постійно поглиблювати. Ніхто з нас не має сміливості сказати, що він є віруючий досконало. Радуйте, як навіть Христос картає своїх учнів і каже, мало віри. Тими самими словами промовляє до апостола Петра, мало віри, чому ти засумнівався? Тобто, ніхто би не міг нам сказати, де є ця кінцева границя, ця межа віри. Так виглядає, що в ній постійно треба зростати і цю свою віру побільшувати. Тому нам потрібно вчителів віри і свідків віри, які би нас навчили, що то воно означає добре, правильно вірити, не боятися робити на шляху віри наступні кроки. І нині на диво, таким учителем віри, Євангеліє нам ставить римського сотника. Того, хто, напевно, мав би найменше право у такій ролі виступати. Бо це ж поганин, навіть більше. Це окупант, це ворог, який прийшов, щоб цей жидівський народ поневолити. Він є комендант чужоземної залоги, гарнізону у Капернаумі. А Господь каже про нього, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри, яку має цей чоловік. Бо виглядає, що помимо того, що зі своєї посади і зі свого походження це був римлянин і загарбник, у ньому було щось набагато сильніше і більше людського. І відки ми то знаємо, що він, помимо тих обставин, в яких жив і перебував, зумів залишитися доброю людиною. Перше, коли б ми цю саму розповідь прочитали в Євангелії від Луки, то там ця розповідь є трохи обширніша. Євангелист зазначає, що спочатку прийшли його імені просити старші від цієї громади. І вони сказали, поможи тому чоловікові, тому сотникові, бо він є добрий, він любить наш народ, він побудував нам синагогу.
Ну, ми знаємо, що окупанти по-інакшому поводяться. Навіть тепер наш час показує, з якою жорстокістю, з якою нелюдяністю вони ставляться до тих, кого прийшли підкорити. Певно, і ви бачили вже дуже багато таких фотографій, на яких видно поруйновані церкви. Не тільки будинки, не тільки якась цивільна чи військова інфраструктура, але навіть Божі храми. Так поводяться окупанти. А цей синагогу побудував. Окупанти не мають милосердя. Навіть до дітей. В Україні вже понад 300 дітей за офіційною статистикою загинуло. 300 дітей. А напевно, що це число є багато більше. А скільки є тих діточок, які десь відправлені вже поза 200 тисяч, вивезені до Росії, без батьків, без нічого. І може та мама, що ту дитинку віддавала, хоч мала надію, що врятує так життя. А цей римський сотник, якась є протилежність. Бо він просить за свого слугу. Хто був слуга в тих часах? Та ніхто. Які не мав права? Ніякі. А ось той його пан зовсім по-інакшому ставиться. Не так, як усі. Ставиться по-людяному, бо приходить до Ісуса просити, щоб оздоровив його слугу. Взагалі, така дуже дивна особа є цей сотник. І так багато запитань його поведінка перед нами ставить. Наприклад, я, читаючи цей євангельський уривок, цю розповідь, себе запитую, що йому підказало тому поганинові прийти з просьбою до Ісуса? Чому він до нього звернувся? Чи він щось про нього чув? Хтось йому, може, щось про Ісуса розказував? Може, хтось йому так і просто сказав: слухай, то є твоя одинока надія. Якщо не допоможе тобі цей Ісус, який прийшов до Капернауму, до нашого міста, то тобі вже ніхто не допоможе. Можливо, воно так і було. Але, напевне, найперше у його серці промовив Святий Дух. Бо людина без тої особливої Божої дії сама ніколи б такого кроку, такого вчинку не зробила. Так і в духовному житті, що ініціатива належить Богові. То Бог робить перший крок нам назустріч. А ми вже своєю чергою можемо зробити крок йому назустріч, або можемо відвернутися і ту Божу ініціативу відкинути, відмовитися від зустрічі з Богом і від того діалогу, який Він нам пропонує. Сотник цю Божу перспективу прийняв. Він не зважав, як на нього будуть дивитися інші, що про нього скажуть. Бо вже навіть і серед євреїв було неоднозначне ставлення до Ісуса. Одні його вважали за великого пророка, а інші навпаки за бунтівника народу і закривали перед ним синагоги, і його не впускали. Той чоловік не дбає про свою репутацію. Ми можемо сказати: ну, але ж він не хоче, щоб Ісус прийшов до його дому.
Це не з високомірності і не з гордості, але з великого смирення, з великої покори. Він каже, я не гідний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. І не тільки нас учить віри, цей поганин, язичник, але вчить нас великої покори. Бо ми маємо завжди таку спокусу, таку тенденцію вважати себе гідними. Мені належить. Правда, так кажемо. Я маю якесь право навіть і від Бога щось вимагати. Я щось для нього роблю. Правда? І своєю чергою вимагаю, щоб він так само і для мене щось зробив. Маємо таку помилку розглядати наші відносини з Богом, немов Господь був автомат, який воду продає. І ми приходимо, кидаємо монетку і тече вода. І так ми собі думаємо, ми прийдемо до Бога, щось для нього зробимо, якось його задобримо, і тоді стаємо гідними, вартими того, щоб і він для нас в свою чергу щось зробив. А цей римський сотник каже мені, я не гідний. Я не ставлю собі в заслугу те, що я побудував синагогу. Я не ставлю собі в заслугу те, що, от бачите, я такий добрий, людяний, я би мав тих євреїв гнобити. А вони кажуть, він любить наш народ. Не ставить собі ту заслугу. І настільки вірить Богові, що каже, вистачить Твого слова, щоб мій слуга одужав. Бо якщо я, така звичайна людина, маю владу над воїнами, то наскільки більшу владу маєш ти, хто є цар над царями, володар над володарями, хто є сотворитель всього світу. Якщо ти своїм одним словом покликав до існування небо і землю, сказавши, нехай так станеться, і все постало. І те, що ми бачимо, і те, чого ми не бачимо, то хіба не вистачить мого слова, щоб мій слуга став здоровим? Дивіться, яка мужня постава, повна віри є від того чоловіка. Тому по праву його можемо для себе нині сприйняти як учителя віри. А ще також ми нині святкуємо неділю усіх святих українського народу. І бачимо, що тих учителів віри, тих свідків віри ми маємо безліч. І то не тільки у минулих часах. Бо нам часом здається, що релігія, віра – то щось таке з далекого минулого. От якийсь там Дмитрій Солунський, ще там хтось. Ото були святі. Але ні, дорогі. Християнство, наша віра – це є те, що впливає і змінює наше нинішнє життя. І в наших часах також є безліч святих. І я, на жаль, тепер так часто приходжу на похорони воїнів і стою перед домовиною, і я маю таке відчуття, що ти стоїш не лише перед героєм, не лише перед мужньою людиною, що своє життя віддала, але стоїш перед тою людиною, яка своє життя віддала з любові до свого народу і до тебе в тому числі, до своєї землі. А Євангеліє каже, нема більшої любові за ту любов, коли хтось життя своє віддає за друзів своїх. Чи хіба такі люди, повні любові і жертви, не є святими наших часів? Або ті, що жертвуючи своїм життям, нині везуть хліб до тих людей, які в окупації, чи ліки, бо інакше вони загинуть, то не є святі, то також є святі нашого українського народу, з яких вартує брати приклад, від яких треба вчитися, і яких церква у нинішній день прославляє разом з тими, хто є записаний і навіть не записаний у наших
церковних календарях. Просимо сьогодні на цій літургії, щоб Господь Бог скріпив нашу віру, щоб ми в тій вірі завжди робили поступ, щоб ми були людьми віруючими, а не невіруючими.